через очі, коли б я їх мав, за ті карі очі, душу б я віддав. Марусино серце, пожалій мене, візьми моє серце, дай мені своє, візьми моє серце, дай мені своє, де Крим за горами, де сонечко сяє, та моя голубка з жалю замирає. Взяв би я бандуру, та й заграв, що знав, через ту дівчину бандуристом став, через ту дівчину бандуристом став. Салям алейкум, в ефірі програма Джангле Студіо. Сьогодні ми продовжуємо розмову з відомим бандуристом України Тарасом Яницьким. Салям алейкум ще раз. Алейкум салям. Ви були в багатьох країнах з турами концертними. Ну, ви розповідали вже про Францію, але загалом ви були дуже багато де. Так. І розкажіть, будь ласка, як українська музика впливає на слухача? Знаєте, я скажу так, що я намагаюсь на бандурі грати різну музику, і класику, і барокову музику, і музичні твори епохи романтизму, і український фольк, і, звісно, що наші українські народні пісні, і також сучасну українську авангардну музику. Тобто більшість стилей і напрямків зачіпаю на бандурі. І коли я виконую за кордоном такий репертуар, то я бачу величезну повагу після того, як я, наприклад, граю Цезаря Франка, органну прелюдію фугу, та, котра на органі грається. Уявіть собі, ногами і руками, і тут абсолютно об'єктивно відтворений текст, і він має своє місце, так би мовити, історичне. І також різні за стилем різну музику. І бачу велику повагу і пошану до інструменту, але, власне, до вашого питання, коли граю українську музику, бачу, що щось їх торкає те, що раніше не торкало. Тобто бачу здивування і зацікавленість в інтонації українських пісень, в музиці українській, наскільки вона інформативна, так, програмна, наскільки вона може відкрити їм новий світ, якого не бачили. І оскільки вони люди розвинуті, часто, наприклад, в Німеччині приходять з нотами до тебе на концертах, і вони знають кожну нотку. Ви даєте програму попередню, так? Звичайно, за рік, переважно.
От, Може, і- це музиканти просто приходять? Так, у приходять мене, наприклад, повчитись? один концерт чуть не відбувся, тому що я не вказав опус, бо його просто-напросто не було. Це музика 15 сторіччя. І мені прийшов лист про те, що, на жаль, ваш концерт неможливий, бо не вказаний опус. От, здавалось би, така дрібниця. І я просто змушений був навмання написати цей опус. Після того мені новий лист прийшов, що дуже дякуємо, все гаразд. От, Дуже тому цікаво. публіка насправді дуже підготовлена, і дійсно, чим ми можемо вражати, це виключно нашою українською музикою. Українською класичною музикою і також українським фольклором. Хотіла б поговорити з вами про педагогічну діяльність вашу. Розкажіть, я десь читала про вас, що ви експериментуєте навіть з учнями і ви так креативно подаєте матеріал музичний. Як саме ви його подаєте? Ну, дуже дякую за такий комплімент. І дуже приємно, що ви це читали, бо я навіть не знав про це. От, власне, що хотів сказати, що вже 15 років я викладаю, така є Стрітівська, колись була Стрітівська вища педагогічна школа кобзарського мистецтва, а тепер це Стрітівський педагогічний коледж кобзарського мистецтва. Це єдиний вуз у світі, де навчаються виключно грати на бандурі. От, в них є такі дисципліни музичні, як вокал, фортепіано, але це додаткові дисципліни.
А основна це бандура і також старовинні українські інструменти, такі як кобза, старосвітська бандура, ліра, турбан. От, і це надзвичайне явище у такому світовому масштабі, тому що ніхто так не займається дослідженням і безпосередньо навчанням практичним в грі на цих інструментах. От, і друга моя робота викладацька – це КНУКІМ, Київський національний університет культури і мистецтв, ось, де я маю чимало студентів. І, власне, нічого такого ноу-хау, але я дуже багато взяв, коли з методики викладання гри фортепіано, тому що це був мій перший інструмент, і був один час, коли я вже себе мислив як піаніст, але слава Богу, що в мене щось відгукнулось в серці, не те, що відгукнулося, а навіть я не зрозумів, як такий багатий по тембру інструмент пройде повз мене, оскільки я його чув в родинному колі. У мене старший брат Роман, батько Марія і мама Марія та Йосип. Вони професійні бандуристи, так, викладають. І ви також вчились на працюють. фортепіано? Так. Спочатку. І я дуже вдячний батькам за те, що вони дали мені змогу в 5 років обрати інструмент. І мені захотілося навчатись на Ви самі фортепіано. прийшли до цього інструменту, так? Ось, а потім, і я дуже вдячний, тому що чим більше інструментів ти знаєш, чим більше володієш інструментами, це дає тобі можливість краще проявитись в будь-якому з них. Ось, і власне, що і сталося. Я поступив в музичне училище Глієра, до речі, до чудового викладача Ольги Олексіївна Туровська, і пізніше в консерваторію до викладача Коханська Людмила Володимирівна. І завдяки цим педагогам, котрі, до речі, також були концертними виконавцями, а в консерваторії в мене педагог взагалі мала постійні програмні концерти у Франції. От, і в неї неймовірно багатий досвід, котрий вона з радістю передавала і передає понині. І, власне, от все це я увібрав в себе, всі сучасні методики з гітари, з фортепіано, американські, японські методики, і намагаюся їх впроваджувати в курс бандури. І, власне, в залежності від того, які здібності має студент, я так відповідно індивідуально і реагую. І я вас запрошую до себе на роботу, і ви побачите просто безпосередньо, тому що так просто розповідати в усному порядку, як це відбувається, це не цікаво. Так, я з вами згодна, абсолютно, тому що спостерігати, як працює педагог, дуже цікаво.
Скажіть, як ваші учні сприймають зараз бандуру і як вони її бачать в сучасному мистецтві? Я скажу так, що по-різному. Деякі займаються бандурою, бо так батьки захотіли, і в них вже, так би мовити, іншого шляху не було. Деякі обрали це по серцю, деяким просто сподобалось, і вони таке мали бажання інтелектуальне, скажімо, щоб оволодіти нею і вже будувати кар'єру там, в майбутньому. А от електронне звучання, наприклад, як є така співачка, гурт такий Онука, так? І там вона з оркестром Наоні зробила дуже цікаву роботу. Ваші учні таке будуть робити? Вона зробила це, до речі, з сопілкою, а якщо б це зробити з бандурою? Ну, в неї, до речі, є бандурист у гурті. Так само, як і тепер вже відома Марина Круті, також робить багато цікавих експериментів. І звісно, що я мав такі експерименти. Цей експеримент називався такий під концертом фольк-джаз проект, де бандура пропускалась через семпли, через комп'ютер і мала вже електрозвучання. І це дійсно було магічно. Тому що це не відбирало її етнічне таке звучання, так, але мало додатково і сучасне звучання, і такі навіть відкривала по-новому тембри інструменту. Розкажіть нам про історію цього інструменту, вашого.
Ну, цей інструмент я називаю навіть не 20-го, а 21-го сторіччя, тому що він електрифікований. Ви бачили, коли я сьогодні грав у студії, переважно мені не потрібен був зовнішній мікрофон, а всередині є звукознімачі, котрі знімають звук і безпосередньо його передають на запис. От, взагалі в мене декілька інструментів, два з них я перероблював самостійно, майже нічого не залишив, крім основи в них, тому що мені завжди не вистачало якості звука, багатства тембру від тих бандур, які нам дістались, знаєте, ще з радянських часів. Тому що ми маємо величезну кризу, з 92-го року бандури взагалі не випускаються. Тому що в тому цеху, де випускали зараз бандури… якось трембітили, так? Так. Власне, там якийсь бізнесмен викупив і просто кліпають гроби на Італію, знаєте? От, і це дуже символічно показує, де наша культура, розумієте? Ось, і, на жаль, держава цим абсолютно не займається, вона любить споглядати. Я часто граю концерти перед різними людьми, скажімо так. От, і частенько були перед президентами в мене концерти. І достукатись було, чесно кажучи, досить важко, а якщо і це вдавалось, то чомусь воно не закінчувалось власне виробництвом бандур. А уявіть собі, це єдиний національний інструмент в Україні, і він такий єдиний у всьому світі. І американська діаспора вся грає на бандурах. Там взагалі дуже численні колективи. В Канаді є своя капела бандуристів, в Америці детройтська капела бандуристів, котра налічує більше 100 чоловік. І, до речі, до 100-річчя їхньої діяльності вони у вересні чи навіть жовтні приїдуть і будуть давати серію концертів. Тому я людей запрошую, це надзвичайне явище в нашій культурі. От, і, власне, і японці грають на бандурах. Я знаю, що в імператорській родині діти вчаться японські грати на бандурі. І, одним словом, зараз бандура присутня на всіх континентах. І в Австралії, Японії, і навіть Африці, і дуже багато країн, де українці наші займаються своїм інструментом, і також дуже багато іноземців. До речі, в мене багато приватних студентів, це дипломатичний корпус, багато послів абсолютно різних країн. І в них дійсно такий щирий інтерес до нашого інструменту.
основна мета вашій творчості? Ну, це дуже глобальне питання, але якщо коротко сказати, це, звісно, передати, знаєте, свій історичний досвід, так, засобами бандурами і відкрити бандуру якомога більшій кількості людей, як в Україні, так і світу. Оце така найосновніша, скажімо так, мета. Дякуємо, Тарасе, що завітали до нас у гості. Дуже було приємно все почути, і музика у вас дуже чарівна, і голос у вас дуже чарівний. Дякуємо. Дякую вам. З вами була програма Джангл Студіо. Залишайтесь на телеканалі АТР, слухайте якісну музику, підписуйтесь на сайт телеканалу АТР.